2023 року набирає чинності порядок пропуску і обліку гуманітарної допомоги в умовах воєнного стану, який затверджений постановою Кабінету міністрів України від 5 вересня 2023 року за номером 953. Цей порядок визначає механізм визнання товарів гуманітарної допомоги, пропуск через митний кордон України, митне оформлення, отримання, надання, розподіл і контролю за цільовим використанням гуманітарної допомоги, яка ввозиться через митний кордон України. Щоб запобігти зловживанням, які наразі існують під час ввезення гуманітарної допомоги, за новими правилами передбачена повна цифровізація всіх процесів, які відбуваються під час ввезення товарів гуманітарної допомоги. Яких саме процесів? Це і реєстрація на електронній платформі отримувачів гуманітарної допомоги, який планує ввозити такий вантаж. Формування декларації з унікальним номером, що містить інформацію про товар, його кількість, вагу, об'єм і таке інше. Подання звіту про розпорядження і розповсюдження гуманітарної допомоги організаціями, які її завезли. Постанова запроваджує облік гуманітарної допомоги за допомогою електронного веб-порталу «Автоматизована система реєстрації гуманітарної допомоги». З використанням цієї автоматизованої системи здійснюється реєстрація отримувача в єдиному реєстрі гуманітарної допомоги, внесення інформації про перелік товарів, що визнаються гуманітарною допомогою, формування та подання інвентаризаційного опису гуманітарної допомоги та формування і подання звіту про надання і розподіл гуманітарної допомоги. Внесення інформації про перелік товарів, що визнається гуманітарною допомогою до автоматизованої системи та присвоєння унікального коду гуманітарної допомоги засвідчує факт визнання товару гуманітарною допомогою.